Всім привіт! Сьогодні, відео не виходило довго, тому що був зайнятий серйозною роботою. Ну, звісно, робота вона постійно є у нас, але був зайнятий ремонтом жатки, практично вона вже на завершальній стадії флексі. Класовська соєва жатка. Ну, і сою можна збирати і зернові різні, але більше вона для сої. Флекс жатка. Хто розуміє, про що я говорю, що це за жатка, зараз трошки про неї поговоримо. Її придбали, вона тут не працювала. Її придбали, в дуже тяжкому стані. Практично можна сказати, що ми дали їй нове життя. Я не знімав того, що було. Ну, якось воно і безсмислено було. Але вона, ширина її 9 метрів. Зараз вже докручую от пальці. Пальці докручую, трошечки, як кажуть, перепочити. Думаю, в моменті зніму відео. Вона була повністю розібрана. Ці бляхи тут. Ну, це все було знято, це все мінялося на нове. Шник повністю розбирався, втулки, шників всередині, хто знає там. Коротше, настільки були зношені, там йдуть пластмасові, що било вже у валу залізо. Ну, це все мінялося, це все робилося. Ці глазки тут теж нові ставилися і ну, от такого плану. Тепер вже ставимо брус ножовий, оце я вже закручую пальці і покажу, як він має грати. От. Ну, от воно копіює от, по ґрунті. Далі. Знизу. От тут все міняли. Салазки ці нові ставили, ці теж нові ставили кріплення. Оце зазор, до якого ходить оцей, ну, по-нашому, як то кажуть, по столи ми кажемо на це, от, що воно гуляє. От той зазор, коли я перший косов дергав, от він має грати от туди-сюди, уверх. Якщо би хотіти убирати просто рівно, піджимається це вверх. Отут є проріз, я не знаю, чи камера там покаже, де палець. І зажимаєш, що це, виходить, не грає, вона йде мертво. Рівно. Ну, оце уголочки, ці бляхи, це все нове, це все міняло, все робилося. По-другому поставив ці пластини, скріпив бляху. Ну, отака. Тягне її комбайн клас Tucano, 470 гібрид роторний. Оце були старі. Оці салазки. Воно було все старе, ну як, рідне є, але було, бачите, тут полопане все, ну, коротше, тут те ж саме, зношене все, от, іменно посадочне місце, як ви бачите, воно стерте, воно не, ну, коротше, от жатка була, як то кажуть, не знаю, якщо б не взяли і, мабуть, здали в металолом, але багато роботи прикладено було і зробили, і, в принципі, вже скоро вона буде в роботі. Ще лишається тут пластмасові ці будемо вирубувати, є пластмаса, і будемо вирубувати, ставити на закльопки, ну вже таке, більш робота основна вже зробилася. Тепер я підгоню пальці, зазори менш, більш цікаві пальці, складаються з двох частин. Ну, вони мені сподобалися. Зараз я вам продемонструю. Може хтось і працював з такими пальцями, але просто от пара. От тако він йде. Ну, це я не буду крутити, це просто так. От іде знизу, виходить цей, а цей йде зверху. Скріплююся болтами і все. От, в принципі, такі пальці йдуть. Ну, є різні. Тут є такі стандартні, обичні, двойні. Просто. А ці вже йдуть то верхні. По редукторі тут виставляли. Отут кріплення шайби, це все переварювали, болти поставили 10,9, тут взагалі було погано таке то все. Пружину цю нову копійовочну ну, взяли, от її взяли. От. Підшипник тут міняв, ну то було знято вже поміняв. Поміняв тут підшипник і зірочка в них терла, от у корпус згризло і токарну зробили шайбу. Приварили, і, в принципі, я поставив новий підшипник, то вже, в принципі, нормально. Такого плану. Тут
Отут лишається красити ще це все не докрасти, тому що це все все міняло тут, усилювалося, як бачите, от такого плану. Знімав, провіряв ці підшипники. Ну, таке. Є ще роботи трохи, ну вже не так як було. Оце бляха знизу, що йшла, що от, ці уголочки, от прижимні ці пластини, це все мінялося. Лишається ще поміняти втулки на мотовилі, тому що тут, як ви бачите, практично їх вже немає. І буду поміняю ще ці втулки. Ну, в основному вона вже, в принципі, вона так собі йде, як змійка. Ну, воно так має йти, тому що це, воно, хто розуміє, це копіює під землю. От. Ну, то добре, коли буде заведжене і воно уключиться по контурі можна. Ну тут ще між цими мають ще йти, отут теж йдуть ці пластмаски, ну ще мають закручувати, ну це вже таке, то я закручу. А в основному така флексі-жатка по сої. Класовська, іменно класовська. Комбайн Тукана, PS гібрид, 9 метрів жатка, я думаю, що він буде їздити з ним. Сегменти хотів вам показати. Сегменти цікаво. У мене от на Ниві я поставив такі стоя. Отакі стандартні. А тут, як бачите, дивіться, яка насічка на цих іде, крупніша. Ну це для порівняння просто, що є різні види сегментів. Це я так просто, що може комусь цікаво, є різні види. У мене стоять на Ниві отакі. Уже багато, тільки вже 5 років. А тут стоїть, ну такий, це тут так і він і стояв. Іменно фірма Клас, так і є. Але насічка крупна. Ну отаке. По комбайні. Що вам скажу по комбайні? Комбайн роторний. Це старі сегменти, все. То, що тут було, воно практично нема. Ну, Тукана, хто знає, отакий комбайн. Хороший, 2012 року. Він випуску 2012. Треба було мені шестигранник взяти. Стоїть система на нім 3D. Це на решота стоїть. Хто знає, що таке 3D, це виходить, от, якщо ти йдеш на схил, решето виходить, от, якщо ти йдеш на схил, воно от не йде просто от назад, чисто так лише, а виходить, що воно так як сито. І виходить, що воно от йде от так як рука. Ну як я рукою. От для роботи на схилах, тому що на схилах будь-який комбайн допускає потері. Получається, маса йде зерна на одну сторону, хто розуміє, ну таке, теж по класі, теж саме, такий самий принцип, як і в Ниві, як і в любім комбайні, якщо йдеш на схил. Ну є хілмастер, понятно, там рівняється. Ну тут система 3D стоїть. Ото, що я показав. Оця система. Ну, от така вона. Ну, принцип такий. Тут, виходить, від гідравліки, там є функція така і колеса вже міняні. Колеса тут вже поставили більш масивні. Ну, в принципі, APS, гібрид. Тукано 470. Ну, ця жатка Варіо, що я колись робив, і огляд, це вона вже все працює, це зроблено. Ну отак. Водичка тут, щоб помити, рученята. В кабіну лізти не буду, бо смисл лізти в кабіну. Так само, як і все, жостики, як і на Лексіоні. Може, ну, принцип той самий. Ну тут теж оці шківи, варіатори, масльонки всі тут. Ну клас. Бренд. От таке. Тому що я не тільки по джондірах роблю, але і можу і з класом, та нема різниці, в принципі. Головне, щоб, як кажуть, голова була на плечах.
І отаке. Дома, в принципі, ми ще нічого не розпочинали таке, тільки заготовили посівмат ранніх зернових. Думаю, що будемо, закінчу тут, ще маю на 3 дня тут. І все, бо це в другому районі, виходить, я поїхав трошки, як то кажуть, заробити пару гривень, а кому їх не треба. Дає Бог роботу, здоров'я, та й що би не заробити. Періодично хоч напряг, звісно, це все робити, але добре, що є так. Вдома, в принципі, буде відео по посівні, буде по сої, там буде, батько на завтра планує збирання сої, але не у нас, а на Колимі. Я відео не буде, тому що я знаходжуся в другому районі, я не зможу просто зняти відео, але, в принципі, будуть другі відео, а це так, зніму про флексі, що таке флексі, 9 метрів, і якби я зняв, коли вона була ушатана повністю, який привезли, я думаю, що не подумали, що можуть і зібрати. Ну, зібрали, в принципі. От. Це ото, що було її рідне. От, побачите, яке все розбите, все ушатане. Ну, таке. І є ще трохи роботи. Зараз, бачите, як ножовий оцей брус іде, як змійка. Так він має йти. Зараз, якщо докручу пальці тут і далі буду, ще небагато лишилося, буду вже зараз заготовки от робити по столи ми на них кажемо так, човники. От на ці, і тут вже само треба буде доповняти там, де не вистачає. Ну таке, в принципі. Це все працює, шник, як кажуть, крутиться, все нормально. Було трошки зажато, виходить, там втулку зажали, є от на валовий йде втулка під шестигранник. І виходить, що засильно зажали, і виходить, палець смека йшов попри втулку. Я там відпустив, бо то не я це робив, відпустив під шестигранник і трошечки змістив. І він вже має от зазор. Він вже не скрипить, вже нормально йде, а то виходить, йшло попри стінку. Ну от такого плану, така робота. Балмет. Ножик з Віні, це польський, певно. Ну от, типа сегмент чи болтки, щось сегменти, певно. Ну отак я працюю. Періодично. Тому відео не виходило, тому що і там мав цю роботу, і сьогодні вже так, як трошки полудне, як кажуть, обід. Момент цей от хочу, щоб воно було в історії, хай воно буде, тому що можливо комусь і цікаво щось по флексі, але ми робимо і такі, як треба. Можемо робити і такі. Клас, фірма. Ну, таке. Всім, друзі, дякую за увагу. Здоров'я, що головне, і дощу, тому що, дав Бог дощу кожному із нас, тому що з дощем тяжко і опадів немає, і я не знаю, як посівна буде. Ну, в принципі, як дасть Бог, так буде. Ну, не можеш і дуже розробити, ну, в принципі, там непогано, так у нас вийшло, вже трошки з вами поспілкуюся, по обробці ґрунту. Так, в принципі, оранка непогано вийшла. Ну, але від того часу, відколи я зняв відео, там можете переглянути, там не було, дощів у нас не було. В принципі, от сухо, все туди, от сухо, соя жовтіє, ці кукурудзи тут сухо, вже у людей у керницях води не вистачає, ну, але у нас ще поки що є, слава Богу, але ну, не знаю, за все треба дякувати Богові, а там як буде. Я думаю, що буде і дощ. Ну, така то, друзі, картина. Тому зніму таке відео, думаю, поділюся з вами тим, чим займаюся, тому що не тільки я бігаю коло Неві, там коло цього, всього, коло Т-150, а й є момент, що треба, як то кажуть, сім'я, треба годувати, і є момент заробити пару гривень, а чого б і ні. Якщо є голова на плечах, та чого б і ні. Та й от так працюю періодично. Дома заготовили всі посівмат практично, в принципі, так непогано все. Ну, от таке, друзі, трохи спілкування вже з вами. Там по сої, то, що задавали питання, тому що я знаю, що будуть бачити ті глядачі, де я описував, де нове насіння. Там, ви знаєте, я поділюся, ну, спочатку треба зібрати і вийти, що там є. Бо не знаю її. І по урожайності таке. То, що одне, коли густота її буде 10 штук на метр, тоді я можу сказати, що там бомбезне насіння, там, в принципі. Але якщо я сказав, то я поділюсь. Там хто
писав мені, трошечки майте терпіння, бо самому цікаво. І я трошки треба розвести мені його більше. І тому отака то справа. Далі, там які були питання, навіть вже в коментарях, і щось читаю, щось не читаю, тому що я не вдома і отаке. Що там відписував, де міг, а де не відписав, значить відпишу, бо може не читав. Відео це вийде трошечки пізніше, тому що я буду вдома десь на неділю. От, і туди його закину, а так, трохи спілкування з вами, з глядачами. От таке. Всім дякую за увагу, здоров'я і дощу.